Програма «Саба» продовжується на телеканалі АТР. У студії працює Олександра Сенько. Обговорюємо цікаві події. 73-річного Мілоша Земана обрано президентом Чехії на другий термін. Наступні 5 років політику Чехії буде формувати діяч, відомий як один з найбільш проросійських політиків у Європі. Ще за тиждень до виборів екзитполи віддавали перевагу опоненту Земана, колишньому президенту Чеської академії наук Іржи Драгошу. Втім, чинному президенту вдалося мобілізувати своїх прихильників. В результаті Мілош Земан здобув підтримку 51,3% виборців, випередивши свого опонента лише на 3%. Про майбутнє України і сусідніх європейських країн говоримо з гостем студії, експертом-міжнародником Ігорем Петренко. Доброго дня. Добрий ранок. Мілош Земан критикував санкції ЄС проти Москви, називав конфлікт України громадянською війною, пропонував врегулювати ситуацію з анексованим Росією Кримом шляхом виплати Україні деякої компенсації. Які ризики для українських відносин стають найбільш вирогіднішими наразі, і чи варто в Києву очікувати погіршень подальших стосунків з Прагою? Ну, для того, щоб відповісти на це питання, треба просто подивитися на форму республіканського правління, яка є в Чехії. Це парламентарна республіка, і президент там більше відіграє церемоніальні такі функції представництва, там, гаранта і так далі. Ну, і, безумовно, він має право втручатися або допомагати, точніше, парламенту в ситуації, коли не формується уряд. Тому він не має особливого впливу на зовнішньополітичний курс держави. Як ми можемо побачити, перша каденція Земана, так, було дуже багато гучних заяв, такої шуміхи в пресі, і в українській, і загалом європейській, в принципі. Але, знову ж таки, на зовнішньополітичний вектор самої Чехії це не дуже вплине. От прем'єр-міністр Чехії Андрій Бабіш, ще перед першим туром підтримав Мілоша Земана. Обидві вони відомі своєю проросійською позицією. Земан більше, Бабіш менше. От що буде далі? Як ви вважаєте? Чи будуть вони лобіювати інтереси Російської Федерації вже з подвійною енергією? Я не думаю, що вони будуть лобіювати інтерес Російської Федерації, оскільки всі європейські політики і східноєвропейські, вони все одно прагматичніші у своїх самоцілях. Тобто вони використовують певні моменти, але так, як на собі на користь. І риторика там проросійська, як ми її там називаємо, це знову ж таки все одно на першому місці буде інтересі Чехії і чехів, а не Російської Федерації. А у Бабіча там це ж складна ситуація. Так, дійсно, його політична сила там отримала 73 місця з 200 у парламенті, але недостатньо для того, щоб сформувати більшість. В зв'язку з тим, що там були звинувачення Бабіша в деяких корупційних там речах, багато хто з інших політичних сил, точно всі, поки які в парламенті, вони не хочуть з ним формувати більшість. І в парламенті там був провалене голосування за уряд меншості, так званий, коли був, і фактично зараз уряду там немає. Тому Земану є над чим працювати, хоча перед самим здається, вже другим туром, так, він знов дав йому доручення, як то кажуть, сформувати більшість і сформувати уряд в країні. Тому очевидно, що там не все так просто, і ми бачимо, що є спротив подібним політикам, очевидно, подібним ідеям, які вони висловлюють всередині свого парламенту і чеського політикуму. Тобто, в будь-якому разі це не все так просто, як може здатися на перший погляд, і говорити, що в нас там виникли якісь дуже серйозні проблеми, ні. Але про це треба знати, про таку небезпеку, і активно намагатися працювати. Хоча в Україні є певні обмеження. Якщо російська пропаганда, вона працює по всьому світі, і ми ж розуміємо, що якщо більшість європейських політиків, вони виявляють співчуття Україні і намагання підтримати, а в суспільстві європейському проводиться пропаганда, де показуєте, що там Україна там не дотримується, там мінських домовленостей, ще якісь речі. Тобто є певна частина людей, яка вірить цьому, і яка сприймає подібну риторику. Тобто вони грають на відповідному контрасті, і очевидно, що це один із моментів, який дає можливість отримувати електоральну підтримку і те, що ми маємо на сьогоднішній день. Хоча я переконаний, що Земан, він отримав свою посаду більше через євроскептицизм, який процвітає зараз в Європейському Союзі, зокрема і в Східній Європі, ніж якимось своїм проросійською позицією. Хоча це теж певний елемент. Як би ви оцінили, власне, опонента Мілоша Земана, президента Чеської академії наук Іржи Драгоша?
Безумовно, це людина-інтелектуал, людина з досить гарною підготовкою і, на мене, наприклад, більш прийнятними світоглядними позиціями, безумовно. Але проблема його лише полягає в тому, що він не зміг мобілізуватися електорат. Тому що за багатьма екзит-полами, соціологічними опитуваннями він міг схилити чашу терезів на свою користь. Чи команда не допрацювала, чи що, але, в принципі, це така досить, не розумію, те, що хитка перемога, це перемога, безумовно, тому що всі її визнали, і це абсолютно нормальний демократичний Що ж стало тоді процес. запорукою перемоги Мілоша Земана у проєвропейській країні з таким президентом з проросійськими поглядами? Я ж кажу, скоріше за все, це євроскептицизм, який процвітає. Ми розуміємо, от, наприклад, якщо взяти для порівняння, от є в Польща, і там все, що робиться гарне, це те, що робить уряд, а все, що погано, це вони кажуть, що їх змушує Європейський Союз. Тому в Чехії, можливо, схожа теж може бути ситуація. І я думаю, що от в цьому питанні, коли така невеличка різниця, це питання виключно тієї технології мобілізації електорату, яка була застосована. Тобто, не вистачило сил, чи не знаю, якогось вміння до кінця тримати підтримку і простимулювати виборців своїх саме для того, щоб вони прийшли на дільниці. Зрозуміло, що там технологія така, як в Україні, там автобуси, які когось на підвозі не застосовуються, а очевидно іншим яким шляхом не змогли до кінця дотримати. Тому що, в принципі, я ж кажу, що в принципі майже за всіма екзит-полами в нього була у Драгоша була реальна можливість і шанс стати президентом. Як ви вважаєте, чи Росія може використовувати подібний євроскептицизм для досягнення своїх цілей у Європі, власне, розхитуючи саму європейську єдність європейських країн? Чи все ж таки євроскептицизм – це ще не настільки серйозна загроза? Не просто може, а й використовує, звичайно. Вона активно на цьому грає, намагається впливати. І от Росія, вона обрала такий шлях, що якщо складно впливати на політиків європейських, тому що вони є досить самодостатніми в своїй діяльності. Не всі, можливо, але ми розуміємо, що ніхто не піде з європейців на якісь загрози з корупційного скандалу або зв'язки, особливо після ситуації з Трампом. Я думаю, що всі дуже цього хвилюються. Вони працюють більше саме з електоратом, і вони створюють в Європі, як це б дивно не звучало, запит на її євроскептицизм і більше співчуття Російської Федерації, і негативні моменти, які стосуються щодо України, або точніше тих держав, які не лояльні до Російської Федерації. І це дуже серйозна загроза, про це дуже багато говорять. Європейці це розуміють, і політики, вони намагаються якось створювати елементи протидії цій пропагандистській машині і інформаційного захисту своєї країни. Поки що ми розуміємо, що світ був не готовий до цього, до того, що сталося, і продовжує далі бути не готовим, оскільки наразі в Європі всі країни як равлики. Вони втискуються в себе і намагаються виключно прийматися своїми питаннями, а світовий порядок денний – це меншою мірою для них є важливим. В цьому є певна небезпека. Тому що дуже багато конфліктів, які наразі є. У нас зараз дуже конфліктна ситуація. Ми бачимо, скільки гарячих точок є і до яких жертв людських це призвело. А одна із причин – це, наприклад, того, що Сполучені Штати Америки, вони знову ж таки зосередилися більше на своїх правах. До прикладу, як основна супердержава, і на Сході те, що твориться, Близький Схід, ситуація, це одна із тих елементів, що з об'єктивних тих причин, тому що на це треба фінансові кошти, там є певні нюанси, але оця віддаленість від того, що є спільним світовим, вона і провокує слабкість таких об'єднань, як Європейський Союз і інших міжнародних організацій. Як ви оцінюєте саму внутрішню політичну ситуацію у Чехії? Тому що, насправді, розрив між кандидатами 3% говорить про те, що принаймні більше-менше половини суспільства є запит на інше обличчя, на інший політичний вектор. Наскільки євроскептицизм сам у внутрішньої політичній ситуації Чехії присутній і у політичній сфері, і у суспільстві? Присутній, досить серйозно. Я думаю, що в принципі ситуація в Чехії вона показова для більшості європейських країн, оскільки дійсно Європейський Союз з одного боку дає досить багато, з іншої досить багато забирає.
І, в принципі, деякі такі от речі вони використовуються для прикриття своєї позиції, да, для того, щоб перекласти відповідальність, що не уряд там поганий, а це те, що змушують наші зобов'язання, які ми брали як там члени Європейського Союзу. А суспільство дійсно воно певним чином сегментоване, і ці є плюси певні. А якщо є плюси, то тому що риторика, в принципі, Драгоша і Земана, вона була не те, що кардинально різна, але різна на багато речей. Тому це може призводити до певного збурення і, можливо, навіть до якихось акцій протесту, а тим паче, зважаючи, що там є парламентська криза. Якщо не буде сформований уряд, це проблеми з фінансуванням, прийняттям рішень, це, можливо, зменшення якогось рівня певного благополуччя політичної визначення. Це все впливає на бізнес, на благополуччя загалом держави, і це, звичайно, що може провокувати до якихось певних виступів. Чи усвідомлює, чи якимось чином відчуває європейська спільнота загрозу кібератак, загрозу військову загрозу з боку Росії? Безумовно, особливо в світлі останньої ситуації і розслідування Міллера, да, щодо ситуації втручання Росії і підтвердженого факту, що твіти були розкручені ботами з Російської Федерації, безумовно, усвідомлюють і давно про це вже говорили і знали. І насправді в багатьох європейських державах є навіть спільні програми протидії кіберзлочинам. Всі ми розуміємо, що ми живемо в інформаційному світі. Інформація – це найбільша зброя, яка була, є і фактично буде. Тому, звичайно, що усвідомлюють і намагаються якось спільно навіть координувати свої дії в тому, щоб протидіяти подібній ситуації. Наскільки це буде успішно, ми розуміємо, що не все так просто, як може бути. І якщо одна з держав вже давно активно над цим працювала і розробила всю необхідну інфраструктуру, то іншим державам, які про це раніше не думали, очевидно, що їм буде складніше. Наразі відбуваються якісь акції, чи принаймні робота з суспільством, чи принаймні якісь програми формуються про загрозу цих атак? Поступово Можливо. формуються. Я знаю, наприклад, що Сполучені Штати Америки, вони активно шукають експертів, які могли б допомогти в ситуації в кіберсфері і протидії кіберзлочинності. Зокрема, це стосується України, тому що Україна є об'єктом кібератак з боку наших недругів. І ми пам'ятаємо, і вірус Пітюня, і всі інші ті речі, які відбувалися, і відключення енерго, злам системи і так далі. І поширення різних можливо якихось фейкових речей і так далі. Це трошки інше питання, але в будь-якому разі кібербезпека – це дуже серйозна річ. В Україні, наприклад, створена ж у нас кіберполіція є, яка фактично повинна займатися всіми цими речами. Але ми розуміємо, що тут потрібен час, тут потрібен досвід, найкращі передові зразки, які є. На сьогоднішній день, очевидно, ми думали, що в Сполучених Штатах Америки найкраща інфраструктура розроблена, ці методики і методи протидії подібним речам, але виявилося, що не все так гарно в Датському королівстві, як нам би здавалося. Від Датського королівства перейдемо до подій у Сполучених Штатах Америки. Так. Там відбулася нова хвиля протестів проти Дональда Трампа. Причиною стало повідомлення ЗМІ про те, що Трамп намагався звільнити спеціального прокурора Мюллера, який очолює розслідування зв'язків з Трампу. Трамп, власне кажучи, коментуючи видання New York Times, назвав це фейкові новини фейкові. Власне кажучи, чим обумовлена така атака преси на Трампа? Розумієте, преса дуже негативно налаштована на Трампа через його таку негативну до них позицію, його не те, що таку негативну епатажність, скажімо, і це почалося ще під час передвиборної кампанії, коли протидія з CNN, з різними новинами і так далі. Журналістське середовище, воно досить в Сполучених Штатах Америки гомогенне. Вони з одного боку всі конкуренти між собою, але в той же час вони усвідомлюють свою спільність і важливість, тому що в Сполучених Штатах Америки це дійсно четверта влада, яка може досить серйозно вплинути на весь політичний процес і політичну ситуацію, яка там може бути. Але це не те, що щось таке, що щось виникло на пустому місці. Ні, це абсолютно той процес, який почався ще давно, після тих звинувачень, які відбулися, і, зокрема, і в Україна в цьому теж допомогла з ситуацією, з радниками безпосередньо Трампа. Все ж таки, повертаючись до теми розслідування, чи можна очікувати якихось швидких результатів?
розслідування щодо стосунків Трампа і Кремля, тому що дуже багато свідчень про це. Багато свідчень, І потреба суспільства є. І запит є суспільства, безумовно. І тут швидких речей не буде, оскільки Сполучені Штати Америки – це правова держава, і в них все необхідно бути доведено, все необхідно бути перевірено. І ситуація полягає в тому, що Трамп до кінця не знає, що є у Мюллера, що на сьогоднішній день, які він факти має, які він може оперувати. Він вже казав, спочатку він заявив, що він готовий навіть під присягою, але це процедура трішки інша, очевидно, Трамп не дуже розуміє навіть своє власне законодавство всередині країни. Це перед присяжними необхідно буде, і там немає можливості захисту адвокатів. Він не може вже нічим прикритися, якщо на це піде. А не розуміючи в того, що є в Мюллера, Мюллер може запитати, а ви хотіли мене звільнити? А він скаже, наприклад, що якщо скаже ні, очевидно, він збреше. Тому що, можливо, у Мюллера є факти підтвердження, якщо про це написали Нью-Йорк Таймс, це поважне видання, то це фактично буде брехня під присягою. І це вже федеральний злочин. А якщо він скаже так, то це буде інший федеральний злочин, перешкоджання розслідування, розумієте? Тобто він в ситуації фактично Цунгвана, коли немає просто якихось позитивних кроків. І крім того, ми розуміємо, що сама республіканський істеблішмент, він теж не є гомогенний по відношенню до Трампа. Там є досить серйозні люди, яким він дуже не подобається, які його дуже не сприймають. Частина республіканців працює, і там Рада 30, яка намагається дискредитувати діяльність ФБР, все це там розслідування, збираючи різні там комітети, обговорення і так далі. Інша частина, вона розуміє, що Трамп, це, вибачте, це той випадок, який може зганьбити там 200-літню історію. У нас залишається мало часу. Я хотіла задати ще питання щодо, принаймні, Трамп має серед всіх президентів Сполучених Штатів найменший рівень підтримки у суспільства. І про це свідчить чимало акцій, які відбуваються. Чи є вирогідність відставки чи імпічменту? Є, безумовно. Цей дамоклев меч, він нікуди не дівається. І я думаю, що Трамп, він, очевидно, буде навіть думати, як краще це зробити. Або самому піти під гарантію своєї безпеки і недоторканності, оскільки йому то є чого втрачати. Ми розуміємо, чим далі буде йти глибше розслідування, тим ймовірнішим є навіть тюрма для Трампа. Тому очевидно, що його якось будуть намагатися, але ми розуміємо, що республіканцям це теж не дуже вигідно. Президент республіканець, якого посадили в тюрму, тому очевидно, що істеблішмент буде намагатися знайти такий підхід, який дасть можливість максимально з мінімальними втратами для республіканців, в першу чергу, вийти з цієї ситуації. Останнє питання, якщо можна дуже коротко. Чому, як на вашу думку, чому Дональд Трамп не знайшов можливості у Давосі зустрітись з Петром Порошенком? Ви розумієте, не було чого обговорювати. Немає просто порядку денного, яким могли говорити. Йому зустріч з президентом Руанди багато важливіше, тому що від цієї зустрічі залежало, наприклад, вектор погляду цієї країни. Або орієнтуватися на Китай, або орієнтуватися більше на США. Тому це було важливо. А в Україні, Сурков, Волкер нічого не договорилися. Там якісь нові поставки, економічні там співпраці теж фактично поки що немає про що. Тому очевидно, що він зробив висновок, що не те, що висновок, зробив просто свій вибір на те, що є більш важливіше, тому що він досить прагматичний політик. Ігор Петренко був гостем моєї студії. Дякую вам за фахові коментарі. Дякую вам. Передаю інформаційну естафету своїм колегам. Це була програма «Саба». Надалі чекайте новини «Заман». Всього найкращого, гарного дня.